Турбота за те, аби життя міста протікало у нормальному режимі, знову зібрала бердичівських депутатів у сесійній залі. Традиційно за невеликий проміжок часу місцеві народні обранці одностайним «за» дали хід багатьом життєво важливим для городян рішенням. Так, серед іншого, вони встигли внести зміни до цьогорічного міського бюджету і прийняти бюджет на 2013-й. Віднині визначені ті категорії бердичівлян, котрі з нового року зможуть помитися в комунальній лазні на пільгових умовах. А благоустрій Бердичева окреслили окремою програмою. Взагалі різного роду програм депутати на цій сесії ухвалили чимало. Зокрема, з утримання житлового фонду, модернізації міського теплового господарства, розвитку Бердичів-водоканалу, аварійно-рятувальної служби та служби рятування на воді тощо. У Бердичеві за клопотанням його головного медика Лариси Бабікової з'явиться центр первинної медико-санітарної допомоги. Значною мірою таке рішення пов'язане із тим, що з нового року, згідно чинного законодавства та рішення обласної ради, місцева станція швидкої допомоги буде підпорядковуватися області, центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За переконанням головного лікаря ЦМЛ, із цим погоджуються депутати, городяни не повинні відчути від таких змін жодного негативу.